Я Ольга Климко, я представляю громадську організацію «Родина героїв Небесної Сотні». Я не є її членом, я є її волонтером, я дуже цим пишаюся, тому що в цю організацію входять тільки рідні наших героїв Небесної Сотні. На поточний момент ця організація в першу чергу підтримує своїх членів, тому що вони мають стояти в наших українських судах для того, щоб давати покази відносно фактів вбивства наших співгромадян на Майдані. Взагалі, суди по злочинам на Майдані – це дуже важлива складова нашої боротьби за незалежність, яка досі не всіма розуміється, наскільки вона важлива. Тому що зараз і 3 роки тому саме судова і правоохоронна система, вони причинили те, що всі події в Україні стали розвиватися в тому ключі, як ми вже бачили. Навіть з подій 9-10 грудня, коли вперше весь Київ вночі вийшов в Київ вставай, це були всі речі, які повністю перекреслювали правове поле, в якому існувала Україна. Тобто змінити судову систему, змінити правоохоронну систему через те, як відбуваються суди по злочинам на Майдані зараз, це так же важливо, як витримати той тиск, який витримують наші Збройні Сили і Національна гвардія в зоні військових дій. На жаль, ще раз хочу сказати, навіть громадські організації не всі знають, що відвідування цих судів – це є свідчення нашого бажання змінити їх ставлення до тих людей, які загинули на Майдані. Навіть зараз, я вам правду скажу, що в тих судах, от, наприклад, які стосувалися Щоголєва, який в той момент керував антитерористичною операцією 18 лютого, 19 лютого, 20 лютого, дуже часто ставлення судді до обвинуваченого більш шанобливе, більш гуманне, чим до тих людей, які є потерпілі в цих справах. Тобто, якщо він, наприклад, така може вам бути цікава елемент, якщо він каже, що в нього болить голова, і він не хоче далі давати свідчень, він не дає свідчень. А те, що поранені приїжджають з інших міст і вимушені неодноразово приїжджати тільки тому, що от в нього таке забаганка, суддя буде виконувати його забаганку. Це я тільки вам малесенький такий приклад. Тому адвокатська дорадча група має свою сторінку на Фейсбуці. На цій сторінці кожного тижня вивішується, там раз на 2-3 дні оновлюється весь розклад судів. Якщо у вас є трошечки вільного часу, а ви маєте його знайти, прийдіть в засідання, покажіть всім суддям, що нам настільки не байдуже, що всі їхні помилки, всі їхні якісь не дуже професійні речі ми будемо бачити і ми будемо з цим не миритися для того, щоб ця судова система змінилася. Також громадська організація «Родина героїв Небесної Сотні» здійснює проєкт, який профінансував в частині його організації «Фонд відродження», який називається «Відзнаки героїв». Завдяки тому, що ми були в судах, наша ініціативна група таких людей, які відвідує суди, ми побачили, наскільки яскраво розповідають рідні героїв про своїх близьких, які люди це були, як вони любили країну, родину, як вони мріяли, як вони бачили своє майбутнє. І от втілити це майбутнє ми захотіли в рамках цього проєкту. Наприклад, Назар Войтович, він тільки вчився на дизайнера, тільки на 2-му курсі. Йому було тільки 17,5 років.
Але він настільки був впевнений, що за 5-7 років він буде мати свою можливість висловити своє бачення життя в мистецтві. Він так мріяв стати студентом академії у Львові художньої. Він настільки багато часу приділяв тому, що він виконував всі завдання, які йому ставили в коледжі. І от в пам'ять про нього ми створюємо, наприклад, мистецьку резиденцію в Травневому, де будуть художники приїжджати і працювати на батьківщині Назара. Там дуже чекають їх в цьому селі. Ми хочемо створити національний конкурс мозаїчних фігур і мозаїки для того, щоб в такі способи увічнити оте ставлення Назара до України, як він хотів її красою змінити, і щоб ця краса створилася. Наприклад, Богдан Сельчаник. Людина, яка досягла дуже багатого в науковому житті, але він зробив свій вибір, він приїхав на Майдан в ці самі жахливі часи, тому що він відчував відповідальність, що там є більш молоді. Він був викладачем і він розумів, що він, як людина, яка виховує, не може не бути на Майдані. І ми робимо зараз для молодих науковців тревел-гранти, для того, щоб вони могли поїхати в Європу, виступити на конференціях, показати роль України в європейських цінностях, роль сміливості, що європейські цінності – це не тільки спокійне ставлення до життя, відповідальність за європейський вибір. Це до межі, що навіть віддати своє життя для того, щоб європейський простір був простором права, а не авторитаризму. І він, мабуть, як ніхто, розумів, що цей авторитаризм завжди буде посягати і на нашу територіальну цілісність, і далі на всю європейську цілісність. І ми будемо намагатися цього ніколи не допустити. Наша організація дуже залежна від вас, як громадських організацій України, тому що ми здійснюємо це в партнерських відносинах з громадськими організаціями і університетами. Якщо ви маєте бажання прийняти участь в тому, щоб увічнити пам'ять героя через такі справи, які розкривають його характер, будь ласка, зайдіть на нашу сторінку в Фейсбуці, яка називається «Родина героїв Небесної Сотні» і сторінка, яка називається «Відзнаки героїв». Ви там побачите, що саме ми безпосередньо в цей момент виконуємо. Особливо ми хочемо знайти партнерів для того, щоб висвітлювати антикорупційні ініціативи, тому що один з наймолодших героїв Небесної Сотні, Юра Поправка, він був людиною, яка сприймала як свою відповідальність те, що люди мають відмовитися від корупційних зв'язків всередині свого життя. І боротьба з корупцією для нього була це дуже не просто слова, це таке сприйняття, що він це, знаєте, брав через свою душу пропускав. Тому ми дуже хочемо підтримати, як би це правильно висловити, тих людей, які готові сьогодні в мирний час, в тих умовах, які існують в Україні, але боротися за принципи, за гідність, які нам продемонстрував Євромайдан і Герої Небесної Сотні. Пані Ольга, можна таке питання? Ви волонтерка цього проєкту і взагалі організації. А що вас покликало до цієї справи? Ви були волонтеркою на Майдані, ви були в госпіталях, так? Так. От що зараз вас продовжує тримати в цій сфері? Ви знаєте, тут справа така, що я дуже дякую долі, що я в один із днів в 15-му році прийшла на засідання суду. Якщо ти туди зайшов перший раз, ти не можеш це кинути, тому що ти бачиш,
як судова система, яка забороняла Майдан, сьогодні ставиться до тих людей, які, ну, виступають потерпілими, як вона захищає, вибачте, в лапках обвинувачених, як вона знаходить можливості пересилати судові справи з одного суду в інший для того, щоб виходили на свободу колишні ексберкутівці і так далі. І через це я вислухала дуже багато розповідей про героїв. І далі я подружилася з батьками, з Юрієм Петровичем Войтовичем, з паном Ігорем Костенко, з родиною Тарасюка. І вони так розказували про своїх дітей, ну, що це не можна було, ну, не те, що не сприйняти, а просто от, це як зірки. От можливо, в побуті ми не кожен день дивимося на зірки, але це люди, зірки, і я захотіла, щоб, як я їх отак зуміла побачити, щоб їх побачила дуже велика кількість наших українців. І чому це важливо для мене? Тому що я, ну, зрозуміла, що дуже багато красивих слов би тут могла сказати пані Оксана Забужко, чому треба шанувати своїх героїв. Тому що ти тільки тоді людина, якщо ти визнаєш геройство інших. Але я б хотіла сказати, що якщо ви проживаєте своє життя і не бачите зірок, не піднімаєте свою голову до зірок, ви дуже багато втрачаєте. Так, це інколи дуже боляче, інколи плачеш, інколи не можеш заснути після того, як поспілкуєшся або послухаєш, як мами розказують, як тата розказують, як вони шукали, як вони брали ці тіла, які вони були понівечені, до речі, застрелені або в голову, або в серце. Тобто ніхто не стріляв так, щоб ці люди залишились живі. Їх розстрілювали цілих 3 години. Це непересічна подія. Це відповідальність кожного, особливо із тих, хто був на Майдані. Це були наші брати і сестри. Це були перші загиблі в, ну, такий важкий період історії України, але це були загиблі, які дійсно без зброї йшли проти ворога. Це не можна ні з чим порівняти, крім таких, ну, знаєте, високих слів, що хто є апостоли в якомусь сенсі, хоча вони були дуже часто молоді люди, веселі люди, устим Голоднюк. Ну, що я можу сказати, як батько розповідає, що хлопець настільки хотів бути сильним, настільки він, знаєте, був веселим. Я б хотіла, щоб Україна пишалася кожним з них. Дякуємо вам за вашу роботу і за вашу працю, тому що це дуже важливо, що є такі люди насправді. А скажіть, будь ласка, за весь цей час люди, які біля вас були на Майдані, далі ці 2 роки, як ви продовжуєте спілкуватися, підтримувати один одного? І з тими, з ким я була на Майдані, ми багато спілкуємося, і з тих, ну, як вам сказати, з ким ми, ну, Майдан це взагалі ж була самоорганізація. Ти сьогодні допомагав там мальтійській кухні, її сьогодні нема, але я передаю вітання мальтійській кухні, як нікому на світі. Бо це були не тільки люди, які кормили Майдан, а які своєю такою відданою щоденною працею вони показували, що нам ще рости і рости до них. Тобто я завжди орієнтувалася, скільки от часу вони там, ну, на їх роботу. Я з частиною людей, в мене перервалися зв'язки, тому що просто, ну, якби, знаєте, у них все добре, бо якби було погано, вони б вийшли на зв'язок. Або якби мені було погано, я б їм позвонила. Це особливі відносини, які складаються, які називаються, якби так, ну, в пісні, як співали тоді під час Майдану, брат за брата. Тобто ти можеш розуміти, що це не пішов там попив каву, це відносини, коли щось дуже важливе, і ти відставляєш все, і ці люди стають більшим пріоритетом, ніж навіть, ну, така фізична родина. Тобто Майдан нікуди не пішов. На мій погляд, просто
ну, не всі бачать, як він всередині там ще розвивається і змінює нашу країну. І повинна сказати, той Майдан, який існує зараз в нашій праці, він не висвітлюється ЗМІ. Якби він висвітлювався ЗМІ, то я думаю, що вся країна бачила, що тих людей, які відстояли Майдан, може бути невдоволення темпом якихось там перетворень в країні, але коли кажуть, що ой, ми розчаровані, то та людина не стояла на Майдані. Ми не розчаровані, ми дуже щасливі, що ми зламали режим Януковича, бо ми знаємо, наскільки він згубливий був для України, взагалі для всіх. Це була б мораль, що все продається. Це жахливо. Це було б жахливо. Дякую. Я вам дуже дякую.